вечер на Думской в прямом эфире продолжается. Говорим о главном сейчас. С вами Александр Новицкий. И Алла Есина. Здравствуйте. Итак, эффективной или нет была работа одесской полиции, национальной гвардии? Куда смотрела СБУ и почему били патриотов, хотя должны были на самом деле развести две заинтересованные в конфликте стороны? Об этом говорим с нашим следующим гостем. Гражданский активист Сергей Стерненко присоединился к нам в студии. Сергей, здравствуйте. Доброго вечера. Прежде чем начнем разговор, напоминаю нашим телезрителям, что у нас открыты линии для голосования. Сегодняшний опрос звучит так. Работа правоохранителей 10 апреля была. Три варианта ответа. Эффективный, плохой, одесситы сами все решали. Сергей, вы сегодня попали на Аллею Славы. И, собственно, потом оттуда попали уже в отделение полиции, в район отделения полиции. Скажите, какая цель была вашего прихода? Зачем вы туда пошли сьогодні? Я прийшов туди для того, щоб вести прямі трансляції в себе в Фейсбуці, в принципі, що я і робив. І показувати українцям, показувати одеситам те, що відбувається у нас під носом правоохоронних органів, а саме проведення сепаратистського мітингу. І я прийшов для того, щоб це висвітлити і показати іншим людям. Почему вы считаете, что митинг был сепаратистский? Может быть, люди пришли вспомнить и почтить память тех, кто освобождал 73 года назад Одессу? Я думаю, что когда люди хотят згадати и чиюсь память вшанувати, они это могут сделать спокойно, без пафосу, без антиукраинских гасел, которые лунали сегодня. То есть я своими ухами и чув это зазнято на видео, как особи кричали, что Крым – это Россия, Одесса – это Россия, Одесса – Донбасс с тобой, маючи на увазі так звані ДНР. Я, кстати, не слышала, что Одесса – это Россия, только слышала, что Одесса – это русский город. Є, Одесса – русский город, теж в тому числі. Дуже багато різних гасел, які я не буду всі пересказувати, вони всі є на відеозаписах, і у вільному доступі це все можна переглянути. Ви провоцировали людей, которые там находились? Дивлячись, що вкладати під термін «провокувати», я не думаю, що я когось провокував. Я прийшов туди, я згідно до українського законодавства проводив відеозйомку. Це регулюється законом про вільний збір і доступ до інформації. Я не висловлювався нецензурно, я задавав питання людям, чий Крим, на що я почув, що він російський. Я задавав питання, хто воює на сході України. Тому що мені було дуже цікаво почути відповіді тих людей, які прийшли туди. Ви вже знали, які будуть ответи. Вшанування. Так, я знав, які будуть відповіді. Я це знімав на відео і показував українцям. Ну, це якийсь вопрос, не була ли це провокація з вашої сторони? Я не думаю, що це була якась провокація. Я думаю, що коли стає питання про захист суверенітету і національної безпеки, що застосовувати термін провокація стосовно представників так званого Майдану абсолютно недоречно. Щоб задавати такі питання, у нас є Служба безпеки України. Ну, треба задавати питання тоді Службі безпеки, чи задає вона такі питання в повному обсязі. До речі, до Служби безпеки України в мене найменші претензії по сьогоднішньому дню, бо вони фактично не дали можливості організатору, тому, хто закликав людей з проросійської позиції прийти на Алею Слави, вони не дали їм можливості це зробити. Це Ібрагім Моріс, який був на допиті в СБУ, і сьогодні вони проводили обшуки у людини, яка працює на Російську Федерацію. Це так званий журналіст з видання «Таймер». Тому от служба свою роботу робить. Тут проблема, в ці дні, Сергій. Знаєте, в чому тут проблема? Тут проблема відсутності нормативно-правових актів, які б регулювали от можливі ситуації. Що я маю на увазі? У нас ні в кримінальному кодексі, ні в адміністративному кодексі не передбачено жодної відповідальності за проведення антиукраїнських заходів. Тобто, де-факто, всі розуміють, що дійство, яке сьогодні було, воно відбувалося за російські гроші, воно відбувалося для того, щоб показати Росії, що для того, щоб показати, що в Одесі підтримують Росію і так далі, і тому подібне. Лунали антиукраїнські гасла. Але закон це не забороняє. Хоча деякі гасла, які стосуються того, що Одеса – Росія, можна інтерпретувати як посягання на територіальну цілісність та заклики. Здесь, безусловно, що якщо є такі виклики, существують два різних государства, то це, як мінімум, вже попахує уголовною ответственностью. Крім того. Где ви видели деньги, где ви видели слід російських денег в этом... Ваше видання регулярно публікує матеріали, які доводять те, що... Я спрошу, де ви сьогодні побачили російські гроші? Я сьогодні російські гроші побачив в проведенні мітингу
на підтримку РФ. Тобто, що, я не думаю, що були потрачені гроші, людей кормили, там у них була одежда якась. Я не думаю, що всі пенсіонери могли собі дозволити закупити в першу чергу велику кількість квітів, які вони туди несли. Причому це квіти, які були закуплені явно, знаєте, в одному місці. Вони однаково були запаковані. Далі в них були з собою банери. Банери, вони теж вартують певних грошей для того, щоб їх надрукувати. Я сумніваю, що ці пенсіонери, які живуть на пенсію, що вони з власної пенсії скидувалися, закуповували от усе це. На ваш взгляд, що привело к той ситуації, яка сьогодні произошла на Алії Слави, коли все-таки були потасовки, були люди з проросійської позиції в тому числі? Я хочу сказати спочатку про глобальну першопричину того, що сьогодні відбулось, а першопричина глобальна полягає в заграванні з електоратом представників опозиційного блоку та міської ради Одеси партії «Довіряй ділам». Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що замість того, щоб провести ці заходи, які вони називають протокольними, просто з усіма формальностями, тобто прийшли чиновники, поклали квіти, уйшли, там відфотографувались, виклали новину, вони зробили з цього величезне таке пафосне дійство. Вони залучили величезну кількість людей до цього всього. Вони поприкривали велику частину центру і важливих доріг в Одесі. Ті, хто їздять за кермом, підтвердять, що сьогодні зранку затори в Одесі були по 9, по 10 балів. Був транспортний колапс, но предупреждали зарані. Попереджали, але я не вважаю це за доцільне перекривати дороги через те, що декілька політиків збираються покласти квіти. Чому тисячі одеситів повинні витрачати додатковий бензин, поліція повинна розставлятись по кварталам перекриття доріг, застосовувати теж, до речі, і матеріальні ресурси для того, щоб купка політиканів могла покласти квіти. Це абсолютно нелогічно. В то же время людям обеспечували, одеситам обеспечували возможность прийти і возложити цвіти к пам'ятнику неізвісному матросу, к примеру. Ну, будь ласка, це можна зробити в будь-який момент, в будь-який день, і не обов'язково для цього робити якісь офіційні дійства. Я не вважаю за доречне в Одесі, де доволі напружена ситуація з проросійськими елементами, влаштовувати якісь заходи, які вони можуть використати собі на руку і зіграти свою пісню під час проведення таких заходів, які організовує міська влада. Ви вважаєте, що 10 апреля – це не праздник? Я не можу, знаєте, сказати якусь однозначну оцінку надати стосовно питання дати 10 квітня. Тому що, з одного боку, я розумію, що і наші, знаєте, не хочу казати слово «діди», але і наші родичі, мої в тому числі, воювали на фронтах Другої світової війни. Кожен п'ятий учасник Другої світової був українцем. І це був день визволення від німецької окупації. Але в той же момент на заміну німецької окупації прийшла радянська окупація, яка вбила ще більше українців. Це сприймалося не так. Я думаю, що з позиції сьогоднішнього дня можна провести захід вшанування тих, хто загинув на фронтах Другої світової війни, не роблячи з цього танців на кістках, не роблячи з цього таке пафосне дійство. Знаєте, це має бути днем пам'яті. В першу чергу, це має бути днем пам'яті про тих людей, які загинули в тій війні, які стали жертвами двох тоталітарних режимів, які розв'язали Другу світову. Но ми і уверені, що ближе до 9 мая поговоримо ще на цю тему. Я задам вам потім цей питання. Зараз я хочу задати вам питання другий. Ми немного ограничені во времени. Хочу прямо спросити, як так вийшло, що вы, как человек, который пришел на Алею Славы вести трансляцию, и это абсолютно безобидно. Я уверен, что у вас сегодня было ни оружия, ни газовых баллонов, ни палок никаких у вас не было. То есть вы просто вели трансляцию, вы часто попадались в кадр, претензий нет. Как получилось так, что вы подрались с сотрудниками полиции настолько, что они были вынуждены применить силу и, скажем так, упаковать вас, как и увезти. Ну, если вы добре проаналізуєте ті трансляції, які я вів, то ви зробите висновок про те, що я не застосовував фізичної сили взагалі ні до кого, і тим паче до співробітників правоохоронних органів. Я можу розказати, було три ситуації, коли мене крутили. На третю мене вже затягнули в автозак і там закрили. Перша ситуація була, коли після питання, чи Крим, мені відповіли, що він російський, представники проросійських сил почали на мене кидатись, намагатись вибити в мене телефон з рук, тому що я фіксував їх відповіді на камеру, їх обличчя, хто що говорить. В цей момент поліція замість того, щоб заспокоїти тих людей, які порушили закон, які кидались на мене, намагались до мене застосувати фізичну силу, вони замість того, щоб заспокоїти цих людей і якось зреагувати на правопорушення,
вивели мене з натовпу і намагалися мене скрутити. Друга ситуація. Я питав, чим керується співробітник правоохоронних органів, до якого закону він може посилатись, коли він зараз здійснює моє затримання. Він мені не відповів. Він сказав, ви провоцируєте, але в нормах адміністративного, кримінального, будь-якого іншого кодексу немає такого поняття «провоцируйте». Я не порушував закон. І вони реагували не на тих людей, які його порушували, а на мене. Друга ситуація, коли знову почали от хлопців пакувати, тому що я інакшими словами це назвати не можу. Я це все знімав. Я знімав як людину, яка лежить на землі, крутять, надягають її наручники. В цей момент, кайданки, в цей момент співробітник національної поліції, реформованої, патрульної, який побачив, що я стою з телефоном і це знімаю, побіг на мене, почав мене відштовхувати, вирвав мене телефон з руки, я за ним змушений був потім ще бігти і забирати в нього своє майно. Тобто фактично це за кримінальним кодексом називається пограбування. Третя ситуація. Як вам удалося у нього забрати з руки телефон? Силою я в нього відібрав свій телефон силою, тому що це моє майно. І я законно забрав його назад. Тобто ви приміняли силу по відношенню правоохоронців? Я вирвав у нього з руки свій мобільний телефон. Моє майно. Моє майно. Ні, це не можна назвати застосуванням сили. Це виривання з руки людини, яка вкрала, пограбувала мене. В кримінального чи адміністративного кодексу є питання просто виривання. Дивіться, є кримінальний... Я не кажу, що ви не праві. Ну, дослухайте, я ж хочу вам пояснити. Є кримінальний злочин, який називається пограбування. І дії співробітника поліції, який виривав в мене телефон, відкрито заволодівав моїм майном з застосуванням фізичної сили, називається пограбування. Якщо ця сила ще б містила б загрозу життю та здоров'ю, це був би вже розбій за кваліфікацією. І я маю повне право вчинювати дії, які спрямовані на припинення правопорушення. Третя ситуація. Полягала в тому, що... Давайте зараз вторую закінчимо. У вас состоялся какой-то разговор после того, как вы забрали свой телефон? Как-то обменялись чем-то? Я втратив візуальний контакт з цим поліцейським, тому що їх було дуже багато, але на відео його обличчя зазнято, я думаю, що я розпишу сьогодні ввечері. Ну, хотів сказати, ви будете детально делать дальше, так, да? Однозначно, я буду робити аналіз сьогоднішньої події і будете делать заявление по отношению этого сотрудника полиции. Я не знаю, чи я буду робити заяву, чи матиме це взагалі будь-який сенс. Причому, если есть конкретный человек, который забирает телефон, мне кажется, вполне реально установить его личность. Его особу и написать лично на него заявление. Побачимо. Так, якщо в мене вдасться встановити. І так, третє, я хочу ще подивитись на те, як відреагує взагалі національна поліція на вчорашні події. І тоді я вже буду дивитися. На сьогоднішній. Сьогоднішній, так. А, Сергій, давайте третю ситуацію, потім хочу, щоб ми посмотрели відео. Я коли знімав відео вже біля автозаку, коли туди засунули декілька хлопців, я побачив, як декількох з них б'ють кийками, коли вони вже фактично знаходяться в автозаку. Ось зараз, я так розумію, знаходяться ці кадри. Ну, ми бачимо, що відбиваються ногами. Цієї ситуації до цього я не бачив, як ви відбувалися. Ви стояли з боку, да, з лівої сторони. Момент, там є трансляція, це все видно. Момент, коли я направив камеру туди, я побачив, як їх б'ють кийками, коли вони вже не чинять жодного супротиву, знаходяться там. Ну, ми якраз показуємо фотографію одного з гражданських активістів. В цей момент я почав обурюватись і кричати, що ви робите, мусора. Так, я застосував це слово. Але це теж не є порушенням закону і не є нецензурною лексикою, хочу наголосити. Після чого мене відсмикнув співробітник Нацгвардії, сказав «не виражайтесь», і інший співробітник поліції крикнув йому «і от этого давай сюди». Після чого мене скрутили, потягнули в автозак. Ви спросили, а мене пакувати будете? Так, я спитав, тому що я вважаю, що декількох людей, точно декількох людей було затримано абсолютно безпідставно і незаконно. Просто тому, що співробітники поліції знали про їх проукраїнську позицію. То есть вы считаете сейчас, я услышал, что вы считаете, сотрудники полиции задерживали людей за их известную проукраинскую позицию? Я впевнений, що частину людей, які були там сьогодні, і в тому числі і мене, намагались затримувати і затримували через те, що знали про нашу проукраїнську позицію і не хотіли, щоб ми там були подразником для людей, які є антиукраїнськими елементами. І дивіться, підкреслюючи, я хотів би вже зробити, знаєте, певний висновок. З правової точки зору теж. Дивіться, проти нас було застосовано силу. Стосовно деяких людей надмірно фізично, застосуванням спецзасобів, нанесення ударів по життєво важливим органам, що є кримінальним правопорушенням, злочином. Нас закрили в автозак, повезли в Малиновський райвідділок поліції. Правда, білі? 20 хвилин. Ну, я коли мене затаскували в автозак, я отримав тілесне ушкодження, мене вдарили в область правої нирки, зараз, до речі, там і були. Суть не в тому.
Нас привезли в автозакі до Магновської райвідділку. 20 хвилин тримали там в закритій цій коробці. 15 чоловік. Я би не радив нікому відчути те, що можна відчути там, коли там практично бракує повітря. Забирали у вас лічні речі, дайте мені закінчити. Дайте мені, там не забирали. Забирали на Алеї Слави, я потім його поверну, як я вже казав. Привезли в райвідділок, протримали там кого від години, декількох людей до трьох годин. Але при цьому відпустили всіх. І не склали протоколу про адміністративне правопорушення. Тобто, дивіться, у нас де-факто виходить ситуація, коли співробітник поліції може застосувати до тебе силу, кинути тебе в автозак, привезти в райвідділок, сказавши, в район міста, в інший район міста, сказавши, що ти порушив закон, при цьому ніяких законних, знаєте, актів про те, що ти порушив закон. Про тебе... статті вас забрали? Ні. Мені цього не пояснили. Потім вже в райвідділку мені співробітник поліції, який не був на місці на Алеїславі, сказав, що бо ви там здійснювали якісь хуліганські дії. Такі. Окей, якщо я здійснював хуліганські дії, складайте адмінпротокол, подавайте його в суд, і я в суді буду захищатися. Вони це не зробили. Ну, вони сказали спочатку, що вони його складуть, а потім чомусь не склали. Ну, ви підписували протокол? Я не підписував. Я просто в акті подачі пояснень відмовився від дачі свідчень відповідно до статті 63 Конституції України. Але якщо ви здійснюєте доставку і кажете, що ми порушуємо закон, адміністративний кодекс, вони зобов'язані з посадової інструкції скласти адмінпротокол про правопорушення. Тобто, де-факто виходить ситуація, що можна затримати людину, її побити, привезти в райвідділок, а потім не пред'явити жодних обвинувачень і відпустити. Ну, це не правова держава. Вияснили, що ошиблись. Ошиблись. Ну, нехай тоді несуть відповідальність, якщо помилились. У нас, ну, це ви вже тоді це должны обращаться в правоохранительные органы с требованием разобраться. Мы завтра будем вот, к слову, это был мой последний вопрос касательно вашего призыва на 12 часов в ГУНП собраться. Что планируете? Это будет какая-то провокация, захват? Такі питання задаєте. Це не буде ні провокація, це не буде захват. Це буде мирна акція протесту. Ну, я сподіваюся, що мирна, якщо проти нас знову не застосують силу з якоїсь переляку, що комусь це не влізе в голову. Якщо буде спорити проти вас силу, ви перейдете від мирного протесту к... Ну, дивіться, якщо проти мене незаконно будуть застосовувати силу, незаконно, я наголошую, то я маю право на оборону. То якщо вас будуть бити, ви будете стояти, чи ви будете відповідати на це? Я, во-первых, я стараюсь не ходити туди, де можуть бити. Во-вторых, якщо мене будуть бити превосходящі сили, я предпочту побег. Отступлення, не бегство. Що касається вас, сьогодні проти вас использовали силу. Чому ви сьогодні не дрались? Ну, тому що я знімав, я фіксував те, що там відбувається. І я, ну, знаєте, я хотів показати глядачу, який дивився ці відеотрансляції, як поводжу себе я і як поводить себе національна поліція. І я думаю, судячи з ефекту, який викликали ці відео в соціальних мережах, я своєї мети досяг. Сергій, які організації завтра вийдуть вместе з вами? Ну, мені відомо, що буде вуличний фронт, можливо, буде правий сектор. Бачив, що підтверджували присутність представники організації «Дія», державницька ініціатива Яроша. «Свобода», я думаю, теж буде, тому що їх теж затримували. Волонтери, інші громадські активісти. Побачимо. И мы будем за этим пристально следить, и по вашим трансляциям мы наверняка отправим туда своих корреспондентов. Благодарю вас, Сергей Стерненко, гражданский активист, был нашим гостем. Прервемся на несколько минут, после продолжим разговор о событиях на Аллее Славы. Оставайтесь на Думской ТВ, им будет интересно.